Це перша марка цього року. 2023-го ми вирішили відзначити наші комунальні служби, енергетиків, газовиків, водопостачальників, зв'язківців і дорожників. Тираж цієї марки – 300 тисяч екземплярів. Виїжджаємо, ремонтуємо. И уже, в принципе, как бы не обращаем внимания на это все. И мины свистели над головой, и снаряды разрывались рядом. Я не чувствую себя героем, не ощущаю. Я просто работаю, делаю свою работу. На жаль, під час виконання своїх службових обов'язків загинуло двоє наших працівників, ще вісім отримали поранення. Тому сьогоднішня подія – це вшанування героїчних вчинків усіх енергетиків. Зараз працюємо в режимі цілодобового чергування. Всі будинки, які нас постраждали після ворожих обстрілів, я ж кажу, всі будинки вже знаходяться з газопостачанням. Ми кожного дня говоримо спасибі нашим ЗСУ, але той подвиг, який несуть люди, повертає життя на наші території після обстрілів, він неоцінений і всім велика дякую.